Тернопільський академічний обласний драматичний театр імені Тараса Шевченка відновив свою роботу уже найближчої суботи і неділі. На тернополян і гостей міста чекають чергові постановки. Для внутрішньопереміщених осіб театральні квитки безкоштовні і під час повітряної тривоги діє сховище. У суботу, 21 травня, одного разу в Морзі. Чорна комедія за мотивами сучасної української п'єси «Той, що відчиняє двері» драматургині Неди Нежданої. Дві жінки – санітарка і помилковий труп – опинилися замкненими у Морзі. Їм телефонують невідомі, і героїні намагаються зрозуміти, що ж сталося, і трактують ситуацію надто кардинально. То вони думають, що це війна, то потойбіччя, то політичний переворот, то напад бандитів. Дивує не парадоксальність інтерпретацій, а те, як нібито легко і з гумором. Вони пристосовуються до будь-якого абсурду. У неділю 22 травня музична комедія «Жарт Володимира Канівця. Як наші діди порубкували». Легка комедійна вистава наскрізь пронизана духом українського села, сповнена традиційними піснями, танцями і жартами. Молодий парубок закоханий у дівчину і хоче на ній одружитися. Проте згоди на шлюб не дають її батьки. На які фантастичні вигадки здатні хлопці заради досягнення бажаної мети ви навіть собі не уявляєте. Режисер-постановник, народний артист України Олег Мусійчук.